чемпион 2005 года по артистическому пулу, автор ударов, программы ударов, сложенных для этого соревнования, которое мы имеем радость наблюдать. Maybe change color. Change color. Тут, бачите, виставляється нова комбінація, і не тільки стіл задіяний, і тому підказує Ніколаю, що потрібно поміняти кулю, взяти іншого кольору для того, щоб вона не зливалася із підлоги. Оскільки в артистичному більярді, особливо в телеверсії, дуже важливо контрастність кольорів. От синій буде дуже і дуже симпатичний. В даному випадку красочність це слово красне. Може, це футбол? Великолепно! Yeah! На повторе видим, что биток попал в боковую часть прицельного шара.